Доброго ранку всім, хто починає цей день з нами, Костянтином Октябрським та Лілією Ребрик. Сьогодні наш ефір триватиме до 10-ї ранку, а от в суботу та неділю аж до 11-ї години. Не забувайте, вихідними ви можете насолодитися добіркою найсмачніших сюжетів за весь тиждень. А я вважаю, що несмачних у нас не буває. І то правда. До речі, всі наші матеріали завжди є у вільному доступі у Фейсбуці, Інстаграмі та на Ютубі. Посилання на сторінки «Ранку вдома» зараз на екранах. Ну, а просто зараз вирушаємо. Їдемо до Франції, дізнаємося про тамтешню систему охорони здоров'я і про те, як українські біженці можуть скористатися там медичними послугами. Анна родом з Донеччини, проте останні кілька років проживала в Тернополі, працювала у місцевому банку. Повномасштабне вторгнення застало її на відпочинку. Жінка з сином були на Шрі-Ланці. Ми шукали інші альтернативні варіанти, куди можна поїхати. І ми щиро вірили, що навіть якщо ми кудись їдемо, то ми їдемо буквально до місяця. Ми просто знайшли людей, які були не проти нас прийняти до себе на якийсь невеликий проміжок часу. І ці люди виявилися жителями Франції. Так Анна опинилася у Франції за 20 кілометрів від Парижа. Загалом в країні тимчасовий прихисток отримали понад 100 тисяч українців. Вони можуть вільно працювати, навчатися та отримувати медичну допомогу. Кожен українець, який отримав статус «Тимчасовий захист», має право не тільки на загальне базове медичне страхування, яке це є 70%, а також на додаткове «Complémentaire Santé Solidaire», воно тут називається, тобто ще 30%. В загальному це є 100%, 100% покриття. У Франції працює страхова медицина. Кожен громадянин має свій поліс. Працевлаштовані оплачують його самостійно. Частину суми відраховують зарплати, решту оплачує роботодавець. Безробітними опікуються соціальні служби. Українські переселенці, які ще не влаштувалися на роботу, отримують медичну страховку безкоштовно. Медичне страхування йде для людей з тимчасовим захистом 100% покриття. Це покриття зберігається в тому випадку, якщо ваші доходи є дуже низькими. Тобто, якщо я не помиляюся, там поріг має бути не більше 10 тисяч євро в рік. І дійсно, поки не влаштувалась на роботу, тобто поки не почався якийсь дохід, було безкоштовне медичне страхування. Сімейного лікаря у Франції, як і в Україні, закріплюють за кожним пацієнтом. Крім того, тут немає жодної географічної прив'язки до лікарень. Людина може собі змінити в будь-який момент сімейного лікаря, так само, як і вибрати. Потім, звичайно, будь-який сімейний лікар направляє вже до лікаря-спеціаліста. З сімейними лікарями у Франції досить складно. Їх не вистачає, особливо у великих містах. Я проживаю у Франції більше ніж півтора року. Я не маю цього лікаря ні для дитини, ні для себе, тому що я його не знайшла. Втім, без уваги хворого не залишать. Потрібно звернутися до лікарні, і на допомогу прийде хтось із лікарів. Тут існує для цього, щоб полегшити людям і пошуки, і локаційно, де знаходиться сімейний лікар. Для цього тут існує платформа, додаток в телефоні «Доктор Лів» називається. Дуже рекомендується мати сімейного лікаря, тому що, наприклад, це допомагає в таких випадках, коли людині терміново треба до нього, і навіть незважаючи на те, що в нього на прийом чекає багато людей, він її, скажімо так, зобов'язаний прийняти. А от записуватись до профільних медиків у Франції потрібно заздалегідь. Усе залежить від місцевості та завантаженості лікаря-фахівця. Можна попасти до лікаря, якщо дуже пощастить, і за тиждень, і за два. Якщо випадок критичний, потрібно звертатися до відділень найближчої невідкладної допомоги. Місцеві часто приїжджають туди самостійно, адже швидка допомога виїжджає лише на екстрені випадки.
Я зламала ногу. Людина, яка приймала нашу сім'ю, в нього була машина, і він повіз неотложка на українській мові називається. І її немає в нашому місті. Це був ранок, 10-11 ранку. Ми прийшли, зафіксували, що ми прийшли, сказали, що перелом, і сказали очікувати. Я особисто сиділа орієнтовно 4 години, чекаючи, поки лікар мене прийме. У таких відділеннях невідкладної допомоги усіх пацієнтів спершу оглядають та визначають складність ситуації. На початку там йдуть такі стандартні процедури, тиск і так далі, а потім вони вже вирішують. Чимало медикаментів у Франції продаються за рецептом, зокрема антибіотики та сильнодіючі препарати. Їх вартість частково покриває страховка. А завдяки наявності додаткового страхування українці мають право на ліки без доплати. Загалом медична система у Франції вважається однією з найдорожчих і найбільш якісних у Європі, тож без допомоги тут точно нікого не залишать.